Лише за минулий рік кількість охочих отримати посвідку на перебування у Польщі зросла на 53%. Серед заявників – туристи, студенти та найбільшим попитом користується національна віза, яку замовляють українці, що прагнуть працевлаштуватися у сусідній країні. Для всіх запрацює новий сервіс. Починаючи з 3 апреля цього року, вступає в дію нова система регистрации виз в наших визовых центрах нашего Винницкого консульского округа. Я имею в виду в Чернявцах, Житомире, Хмельницким и в Виннице. Нова система передбачає здійснення 4 кроків. Перший – зайти на сайт ВФС Global після визначення мети поїздки та зібравши весь необхідний пакет документів. Крок другий – здійснити проплату сервісного збору. Після чого вам наступного ж дня зобов'язаний зателефонувати оператор кол-центру і запропонувати найближчу вільну дату для подачі документів. І останній, 4-й крок – відвідини ППВА з повним пакетом документів, аби подати заяву на отримання візи. Ми щодня приймаємо все більше подань на візи. Тож мета сервісу – зробити процес ефективним і більш зручним. Головне в цій системі, що заявнику стане набагато простіше отримати дату подачі документів. Тобто процес абсолютно автоматизований. І ніхто третій не здатен повпливати на обрання цієї дати та подачу документів. Зміни стосуються лише процедури подачі документів. Їхній перелік залишається звичним. Особа, яка оплатить до кінця березня, може здійснити реєстрацію ще за старим зразком, тобто ті, хто після 1 квітня, особливо 3-го, тому що це понеділок, може здійснити реєстрацію в новій системі. В нас паралельно будуть працювати до кінця червня дві системи, тобто стара для тих, які до кінця березня, тих, хто оплатить, і нова вже з 1 квітня. Подібна система вже апробована та запрацювала в Київському, Харківському, Луцькому і Одеському консульських округах. І добре себе зарекомендувала. Ельвіра Бондаренко, Вадим Наумчак, ТНВ.